Обласний ярмарок соціальних інновацій, конкурс кращих бібліотечних ініціатив. Такий захід пройшов у бібліотеці імені Чижевського. Власний конкурс бібліотечних інновацій, основна мета якого – доказати, показати нашим громадянам місцевих громад, що бібліотека – це є центр громади, це центр культури, це центр активного життя громади, де громада збирається, де проводяться заходи саме за інтересами тих людей, які там проживають. На ярмарку були присутні представники книгозбірень із кожного району Кіровоградщини. Виставкові майданчики демонстрували найкращі проекти кожної делегації. Кулінарні вподобання, допомога бездомним тваринам, інтелектуальні вікторини тощо. Всі проекти продиктовані реаліями сьогодення. Наприклад, олександрійські бібліотекарі працюють над збереженням інституту шлюбу. Молодь зараз більше віддає перевагу громадянському шлюбові, несерйозним стосункам. А ми розповідаємо, як це гарно мати українську родину, міцну, як мати надійну половинку поряд з собою. Молоді подобається, особливо наші вечірки у стилі спіддейтінг. Це випадкова зустріч, миттєві зустрічі. Да, одна пара вже є. Ми їй подарували цій парі вечірку в піцерії Челентано від бібліотеки, і вони і зараз є парою. Враховуючи трагічні події в країні, на ярмарку ініціатив побільшало патріотичної тематики. Адже жоден читацький заклад не лишився осторонь волонтерського руху. Бібліотекарі з села Дружелюбівка, чисельність якого всього 800 осіб, за рік передали військовим волонтерської допомоги приблизно на 300 тисяч гривень. Це тільки грошима 300 тисяч, а ще 30 буржуйок, 3 автомобілі оцих броньованих вони відремонтували. Ми хочемо виховати в наших дітей і людей, як то кажеться, патріотизм, щоб вони бачили, що всі стараються допомогти нашій армії, щоб наші хлопці не падали духом. Ми і письма нашим воїнам пишемо. Найкращі інноваційні проекти визначало журі.